роблю розпаковку в Тіктоці. Показувати, звісно, не буду, як я це використовую, але розповім, що таке є, бо я думаю, багато не знали. Доброї ночі, привіт. Для члена чи є? Зараз я не знаю, в мене просто ще такого не було. Маска для члена. Члена. Я думаю, є. О, є. Зволожуюча тканіва маска для члена. Дівки, на Святого Миколая своєму хлопцю він найкращий подарунок. Все, я вже знаю, яке відео я подарую. Яке відео, точніше, я запишу. Найкращий подарунок. Ви йому масочку для цього? Це люди питають. Я б таке не шукала. Це не я. Тканіва маска. Ні, це для обличчя. А що ж, для чоловіків немає? Треба щось з цим робити. Ні, вибачте, скоріш за все, немає. Мене звати Настя. Маска. Да. Я щось не туди зайшла. О, господи, фу-фу-фу-фу-фу, тут одні секшопи і дуже все серйозно. Ні, немає. Хлопці, прогугліть маску для міських подобних дівчат. Киця, нічого немає поганого, якщо дівчина має можливість купувати масочку не тільки для обличчя, а й для зони декольте. В принципі, за тілом потрібно доглядати так само, як за ручками, за обличчячком, за пісічкою теж треба доглядати, квіточка моя. І якщо ти лише миєшся, то це дуже добре, якщо ти це робиш. А ще крім того, зараз вже є дійсно такі маски, які зволожують там шкіру. Я не знаю, як там, ну, типу, в тебе справи з твоїм чоловіком, а мені б хотілося, щоб все було прекрасно, щоб все було тактично, на ощупь, тактично, так? Ні, тактично, тактильно, приємненько. Я бачу, що дама цікава, я обов'язково запишу вам відео на цю тему. Ні, вроді щось страшне сказала. Господи, це не я придумала ту маску. Для інтимних зон вже куча масок, куча кремів. І відбілюючі, і зволожуючі, і ліфтинг, і чого там тільки немає. Якщо ви живете в тому світі, де ви просто цього не знаєте, це ваша справа. Просто ви не маєте можливість, не знаєте інформації. Тому так. А які розміри масок? Я думаю, універсальна. Я просто не запарююсь наскільки. Анна, зайчику, а зря. Я не знаю, може в тебе вже є кохана людина, і ти все. Жінки все своє життя запарюються над цим, над всім, над всім, над всім. І це нормально. Поставте плюс, хто погоджується з моєю думкою. Я просто, знаєте, як сказати? Я коли почала заробляти гроші, я прийняла собі таке рішення, що я краще куплю для п'яток крем за $100, ніж наїмся там, я не знаю, бургерів. Ну там чи ще чогось. Типу, догляд за собою дуже дорого коштує. Не всі дівчата доглядають за собою. І знаєте, що кажуть потім чоловіки? Мені так соромно, коли ти знайомишся з чоловіком, а він, знаєте, що каже? Я хочу, щоб вона за собою доглядала. Я кажу, яка для тебе ідеальна жінка? Що він каже? Та, яка робить манікюр, яка скрізь гладенька, яка за собою доглядає. Я це слухаю і думаю, ти з мавпою був до мене? Ну, типу, про що ти говориш? Хіба це не норма? Хіба таке буває? І більшість чоловіків це каже, доглянута. Значить, є куча недоглянутих. І от оця ваша реакція на те, типа,
А я не сильно заморачуюсь. Ти не заморачуєшся, а він заморачується. Якщо в нього буде можливість відчути ту дівчинку, яка заморачується, і тебе, то зрозуміло, який буде вибір. Настанія Вікторівна, розійшлася. Носик чухається. Привіт. Шкода мені оцих чоловіків, які пишуть, а є маска потравити, мандавошок трохи. Господи, мені прикро, що ти знаєш такі слова, що ти зіштовхувався з такими ситуаціями. Мені дуже прикро, що тобі, що ти контактував з такими жінками. Дуже прикро. Що з губами? А що з губами? Я, в принципі, ніякої маски не ставила, але світло так відсвітлює, як будто б у мене над губами якась маска. Маєш мрію? Хочу сім'ю, хочу, щоб закінчилась війна, хочу побудувати будинок, народити діток і жити щасливе життя. Готувати, прибирати. Ти любиш? Так, в мене є прибиральниця, але готувати я обожнюю. Привіт. Посадити дерево, я вже багато в своєму житті дерев посадила. Привіт, красонечка, любиш подорожувати, так. Приємний голос, дякую. Ти змінилась на лице, схудна, чи що? Мені здається, я навпаки поправилася, а ви кажете, що я схудла. Напевно, тільки в лиці схудла. Я взагалі завтра планую сідати на дієту, жорстка дієта. Ще поголодала б, напевно, неділю. Не можу. 4 дні голодала, більше не можу. Ну, це давно було. Може поголодати, в голод треба правильно заходити, але я вже так. Вже як є. Я би так недільку поголодала, щоб трошки розгрузити організм. Але мене шлунок недавно болів, може не можна. Хто хоче зі мною поголодати? Це корисно для організму. Я таке практикую час від часу. Не ігноруй! Ти допомагаєш Збройним силам України, так? Не спиться? Ой, не, в мене чіткий раціон. Немає нікого, хто хоче поголодати. Ну ладно, їжте на здоров'я.